Всім привіт, друзі! Це Марина Данлюк-Ермолаєва, і це «Без цензури». Роки йдуть, змінюються епохи. Київські таксисти уже давно повідліпляли із бардачків наліпки «The President». І тільки Володимир Олександрович лишається незмінним. Він все так же хамить українським журналістам. Пані братство, це у ваше. Пані братство. Я президент України, Міша. І, до речі, грається у рольові ігри, а саме у Сулеймана із «Величного століття». І цей наш Сулейман по-українськи постійно обирає, хто ж йому ближче – Хюрем чи Махідевран. Але цікаво, що у ролі цих наложниць не його там колишні колеги з кварталу, наприклад, кума Олена Кравець чи його ж перша леді Олена Зеленська, а Єрмак і Татаров. Бо ж спочатку, відносно недавно, у липні 2024 року, Зеленський сходив на одне дуже цікаве інтерв'ю виданню Bloomberg. І там розказав, чому ж не можна змінювати Єрмака, чому він настільки незамінимий патріот. А все дуже просто, друзі. Якщо не дай же ж Бог Володимир Олександрович звільнить Єрмака, то все в Україні розвалиться. Про Єрмака стали так говорити вже після того, як говорили про одного голову адміністрації, потім говорили ще про одну людину, яка серед депутатів, потім говорили про третю, зараз про Єрмака. Тут Зеленський переказував журналістці про те, що питають західні партнери за зачиненими дверима про Андрія Єрмака. І можна сказати, що він багатьом не подобається. Ви повинні зрозуміти, все це працює для того, щоб просто атакувати відповідно мене. Росія запускала дуже багато різної дезінформації, що не я вирішую, а вирішують якісь тіньові люди, що президент не контролює партію, або президент не має впливу ніякого на тих чи інших міністрів тощо. Тобто, друзі, все це російське ІПСО, все те, що от уже є інформація в західних розвиток, в західних ЗМІ про те, що Єрмак запустив руки буквально в кожну сферу України, це все російське ІПСО. Я не хочу мати вплив. Є закон. Я президент згідно українського законодавства. Єрмак – потужний менеджер, один із дуже потужних менеджерів в моїй команді. Тобто роки змінюються, а потужний менеджер лишається один – Андрій Єрмак. Я його поважаю за результат. Він робить те, що говорю йому я. І він виконує ці завдання. І так завжди. Коли ви хочете послабити ту чи іншу людину, ви будете бити по команді. А коли ви доб'єте команду цієї людини, ви почнете бити по цьому президенту. От, друзі, ми з'ясували, хто ж у нас патріот номер один в країні. Це Єрмак. Але буквально днями Банкові чомусь припекло зробити раптову прес-конференцію Володимира Олександровича. І знаєте, можна чітко сказати, можу сказати зі свого аналізу, досвіду, що вона задумувалась як реклама такої чарівної вундервафлі ракети «Паляниця», про яку, до речі, натякав Володимир Олександрович. Ракети з'явились, ракету «Паляницю» нещодавно. До речі, це не смішно. Да, ракета «Паляниця» нещодавно з'явилась. Це дуже серйозна річ. Я, до речі, не до посмішок, тому що коли її будують і коли є випробування, буває по-різному. Буває людям, люди, знаєте, можуть навіть залишити своє життя. Але по факту, замість того, щоб розрекламувати нову українську розробку, Зеленський знову показав своє гниле нутро і вкотре довів, що він вважає найбільшими ворогами собі не росіян, не російську армію, не Путіна, а українських журналістів. І що цікаво, замість потужної реклами цієї ракети «Паляниця», він показав всій країні і західним партнерам, що взагалі-то у нас є шикарний пиріжок, наш бомбічний спайдермен, Бетмен Олег Татаров. Ось як розповідає про звитяги Олега Татарова Володимир Олександрович українському журналісту Романові Кравцю, до речі, який задав не те, щоб гостре питання, воно просто стандартне для кожної прес-конференції з Зеленським уже там шостий рік. Що стосується Татарова, також не хотів про це говорити, хоча у нас був офрек. Я здивований вашим запитанням. У нас з вами, у мене з журналістами України був офрек. Так, офрек був, але, до речі, тоді від «Української правди» ходив Михайло Ткач. Ми обов'язково згадаємо його потім. Де були представники вашої медіа. Я не пам'ятаю, ви, вибачте, або хтось інший, але точно були. І на офрекі я сказав вам про Татарова. Але якщо вам замало, я вам повторю. Я не хотів це сказати. Це знають і Сполучені Штати, і всі. Олег Татаром разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві. Вбивали чеченців
у Києві із Василем Малюком. Цікаво, в який саме період, тому що якщо ми подивимося хронологію подій, то ніякі кадирівці, чеченці, до речі, по території Києва, саме міста, не бігали. І тут же ж розпочинається хамство відносно Романа Кравця. Тут Зеленський хоче переконати журналіста, що насправді Татаров молодець, а ти ледве не ухилянт. Поки ви тут не були. Замало? Вигнати його, щоб його вбили русські? От як цікаво виходить, за такою логікою президента Зеленського, за Валерієм Залужним, якого дуже некрасиво, до речі, випиляли з посади, якраз таки Володимир Зеленський і Єрмак, очевидно, русські якраз таки не полюють. І він не становить для них загрози. А от Олег Татаров – це патріот номер один. Це дуже специфічний уривок, і що ми тут бачимо? Володимир Зеленський скликав купу журналістів і українських, і закордонних, і спеціально змістив акценти із агресора, саме з Російської Федерації, на одну маленьку етнічну групу, а саме, як він їх називає, чеченці. До речі, це дуже некрасиво, тому що з 2014 року у нас є купа чеченців, які, до речі, у складі добровольчих формувань воюють проти Російської Федерації на українських фронтах. І, до речі, оця заява, що це були саме чеченці, вона не випадкова, тому що я особисто уточнила у Михайла Ткача, який перед цим був на оцьому офреку, і запитала, що ж насправді на офреку мав Володимир Олександрович – чеченців чи кадирівців? І Михайло Ткач відповів, що таки чеченців, тобто це була не обмовка. Тож тепер, знаєте, буде дуже неприємно, коли якісь чеченці досить доброзичливо налаштовані до України, будуть питати, що це наляпав ваш президент, і будемо всі червоніти. Друге, у цьому рибку, який ми прослухали, є знову намагання загазлайтити українське суспільство. Чому? Тому що українському суспільству нав'язується байка, причому дуже агресивними методами, про те, що Татаров патріот і Татаров врятував Україну. Татаров буцімто освобождав Київ від каких-то чеченців. Хоча по факту всі ми знаємо, з ким насправді боровся Татаров, а саме взимку 2013-2014 років. Це, до речі, був такий тест, коли Російська Федерація почала якраз таки реалізовувати проєкт окупації руками тодішнього ватного українського президента Віктора Януковича. Давайте ж пригадаємо собі, кого ж насправді убивали орли Татарова. Деякі з загиблих мають поранення в потилищну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. І третій момент, який дуже важливо зафіксувати. Зеленський чітко визнає, що він подібні байки про те, що Татаров молодець і Татаров вбивав буцімто якихось так званих чеченців у центрі Києва. Так от він вішає цю локшину на вуха нашим західним партнерам, зокрема Сполученим Штатам Америки. І оце абсолютно пояснює, чому потім, після отаких розмов, після отаких байок українського президента, Вашингтон, Байден, його адміністрація якось не спішають давати добро на наші удари по глибинній території Росії. А ще, знаєте, буквально днями бачила там розкладку, як кілька українських журналістів, чому дуже непоганих, там переживали, що штаб Камали Харріс, він якось не ставить українське питання в пріоритет своєї передвиборчої програми. Ну, камон, з такою поведінкою Зеленського, ну, давайте не очікувати, що там буде пріоритет українського питання. Далі, давайте ж знову собі скажемо, що подібне питання про Татарова, воно не є чимсь оригінальним. Воно типове для будь-якої прес-конференції за участю Верховного Головнокомандувача, і, знаєте, воно, як завжди, у Зеленського просто рве гузно, коли згадують йому про Татарова. Давайте згадаємо прес-конференцію, наприклад, 2021 року. Чим такий цінний Олег Татаров для Офісу Президента і особисто для вас? Якщо це людина, яка говорить, що НАБУ – це не українська історія, і це людина, яка була там у МВС за часів Захарченка, і інші речі там про Революцію Гідності, він говорить, чим він такий цінний для Офісу Президента і особисто для вас? Дякую. Хороше питання, Роксолана Бочай просто молодчинка. До речі, варто відзначити, що тоді, у той момент, Зеленський менше хамив українській журналістці, ніж зараз Романові Кравцю. Дякую вам за запитання. Все ж таки, я хотів би, щоб ми
прорадників чи замів голови офісу, ставили питання до голови офісу. Мені здається, це важливо. Ви знаєте, щодо часів, наприклад, пана Захарченка, ну я думаю, що там працювало 1030 тоді людей, може навіть більше, я чесно кажучи, не знаю. Зважте, що тоді байки не було про те, як Татаров спасав Україну. Це щодо цінності мені складно оцінювати, все ж таки це оцінкою повинен займатися Андрій Єрмак. Можу сказати, що очевидно, Андрія Єрмака Татаров дуже навіть влаштовував і влаштовує. Але тепер давайте ж розберемося, чому зараз, на третьому році повномасштабної війни, у 2024 році, Зеленський так відмазує Татарова і сцить в очі нашим західним партнерам, переконуючи, що це саме та людина, яка буцімто звільняла Київ, вибачте, будь ласка, не 72-га бригада, не Сирський, не Залужний, а саме Татаров. Очевидно, що Зеленський зважив всі за і проти і вирішив поставити ставку саме на Татарова. З розрахунку, що саме Татаров з його досвідом різноманітних там муток, знайомств в правоохоронній системі, допоможе потім Володимиру Зеленському вийти чистим і сухеньким із цього президентства. І, можливо, навіть допоможе уникнути йому тюрми. Тому, знаєте, свій пацан, треба його оберігати, зберігати, навіть ціною брехні, маніпуляцій і належної підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. До речі, що цікаво, якщо ми говоримо про наших західних партнерів, то давайте не забувати про старе інтерв'ю Зеленського 2020 року. Тоді Володимир Олександрович переконував наших західних партнерів, а саме британців, що Татаров молодець і ніякий Майдан він буцімто не розганяв. Я би ніколи. They described what you did by appointing this man. They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy. Чітке питання журналіста Стівена Сакура, що ж ти тут скажеш, але Зеленський там примудрився прибрехати. Це просто слова. Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко. Мені це відомо. Да. А знаєте, немає таких грошей, щоб Петро Порошенко купив ще і корпорацію BBC. Так от, повертаючись стосовно питання Романа Кравця і отакої нервової відповіді Зеленського стосовно Татарова і його потужних менеджерів. Давайте дуже чітко оцінимо, де ж бреше президент і де він хамовито поводиться. Так от, там у цій цитаті було сказано про те, що от є така якась методичка, такі темники, за якими діють українські журналісти. І ці журналісти, у них немає світла в очах, щоб побачити якісь хороші речі стосовно Татарова. Мені цікаво, про які ж такі темники для журналістів говорив Володимир Олександрович Зеленський, якщо він сам у своїй прес-конференції взимку 2024 року розповідав своїм ротом про те, що якраз таки у нього і працює потужна команда менеджерів. І тоді, до речі, він умудрився набрехати, що без оцієї потужної команди менеджерів а-ля Татаров, Єрмак та інші країни не було б ППО. Стосується моєї команди, якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, 5-6 менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше ППО, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці не можу просто не можуть дозволити цього собі. Ну і фінал. Фінал цієї сутички Кравець-Зеленський. Як, Володимир Олександрович, ти цієї дулі журналісту? Що стосується нашої зброї, через ті чи інші затримки, ви прекрасно це знаєте. І тому у нас не 5-6 менеджерів. Я казав про офіс. Дуже важливо, що є велика команда людей, які працюють в оборонному промисловому комплексі України. Це не тільки державні інституції, це і приватні інституції. Я навіть здивований, що ви запитуєте про це. Мені здається, що ми проводимо дуже багато різних брифінгів, дуже багато різних зустрічей. Ви бачите, які є напрацювання, відчувають всі, окрім вас. Тож,
Можна чітко констатувати, що Володимир Олександрович ніяким чином не змінився з часів своєї знаменитої прес-конференції восени 2021 року. Ви пам'ятаєте ту прес-конференцію? На ній він сварився по черзі із журналістами Юрієм Бутусовим та Михайлом Ткачем. А чому була сварка? Тому що ті журналісти допитувалися про два дуже важливі моменти. Перше – про гучне святкування 50-річчя Єрмака – а друге – про неналежну підготовку до великої повномасштабної війни. Так от тоді Зеленський дав зрозуміти, що сприймає українських журналістів, які задають такі чутливі питання, як найбільших ворогів. І от ці журналісти, оцей Ткач і оцей Бутусов – це були ще більші вороги, ніж росіяни, які якраз готували повномасштабне вторгнення. І от коли зараз, у 2024 році, сидить Зеленський і відверто хамить, кілька разів спеціально хамить Роману Кравцю, який задав абсолютно не гостре питання, воно просто стандартне, то можна чисто констатувати, що, мабуть, наш президент перебуває на грані психологічного зриву. І знаєте, дивляться на отаку поведінку наші західні партнери, і безумовно вони не будуть давати дозволи на удари по території Російської Федерації, бо хто знає, до чого там в голові дійде український президент. Знаєте, будучи на місці Олени Зеленської, своєму чоловікові в такому стані я б навіть не дозволила нарізати ковбасу. Ну і головний фінал, який можна було побачити на цій прес-конференції. Зеленський і його команда дуже активно продовжують підміняти реальну історію, тією історією, яка їм подобається. Для цього команда Зеленського вигризає фахових людей і береже своїх улюбленців. А улюбленців, як ми знаємо, у Зеленського два основних – це Єрмак і Татаров. Для чого вони йому потрібні? Та тому, що вони можуть допомогти переплисти умовну Тису із награбованим рюкзачком. Ну а для того, щоб українське суспільство приспати, задурманити, задурити, що робить Банкова? Влаштовує спеціальні інформаційні проекти із інстаблогерицями рівня Шаманської, які розповідають нам про те, які ж сексуальні ставленики Зеленського, які, наприклад, просрали питання фортифікації. Але здається мені, що у цьому питанні не допоможуть навіть інстаграмниці із майбутніми питаннями стосовно того, чи вважає українське суспільство сексуальними Єрмака і Татарова. Тому що оця прес-конференція дуже чітко показала кожному українцеві, навіть тим, хто сумнівався, хто думав, що у Зеленського є щось людське, про те, що президента ніяким чином не змінила війна. І що дорожче за Україну йому все одно – Татаров і трішки Єрмак. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поставте, будь ласка, лайк нашому розбору і підпишіться на канал Цензурнет.